Запастися теплим одягом та ковдрами – такі поради українця вдавав голова «Нафтогазу» Юрій Вітренко на випадок, якщо на вулиці приморозки сягатимуть мінус 10. Цього року у квартирах буде на 4 градуси нижче норми, тобто плюс 17-18. Мова йшла й про те, що цього року опалювальний сезон розпочнеться пізніше, а завершиться раніше. Втім, у Житомирі, каже директор теплокомуненерго, усе буде як зазвичай. На даний час ніяких змін в порядок початку опалювального сезону, тобто 3 доби, коли температура нижча, ніж 8 градусів, будемо, ми повинні почати опалювальний сезон. І таку команду дав мер міста, якщо треба буде почати, ми повинні в першу чергу садочки, лікарні, школи включити. І додає, Житомир до опалювального сезону повністю готовий. Всі котельні 100% готові, акредитовані, вузли обліку газу акредитовані, тобто повністю приєднані до мереж, вся автоматика перевірена, тобто ми повністю фактично готові. Коли треба буде почати опалювальний сезон, нам лише залишається включити газ і почати опалювальний сезон. Втім, є ділянки, на яких ще тривають роботи. Аварійну мережу замінюють на вулиці Князів-Острозьких. Її в окремих районах продовжують встановлювати індивідуальні теплові пункти. На Максютово-Маліковський масів закінчується заміна внутрібудинкових мереж з установленням індивідуальних теплових пунктів. 27 теплових пунктів на даний час ми встановлюємо. Ще чекаємо дофінансування на 32 теплових пункти. 10 мереж закінчуємо. Це Класовська, Маліково, теж той масив. Тобто повністю в цьому році хочемо закінчити проект СЕКО. Але й лишаються незакриті проблемні питання. Держава заборгувала підприємству 93 мільйони гривень. Директор Житомиртеплокомуненерго пояснює, цей борг – різниця у тарифі відповідно до меморандумів, підписаних між містами України та Кабміном. Які проблеми на даний час існують? Це, в першу чергу, порядок закриття, порядок оформлення різниці в тарифах. Чому? Тому що у нас дуже велика сума, згідно стандартної процедури закриття різниці тарифів, це 93 мільйони коштів. Якщо держава ці кошти компенсує, у нас не буде ніяких боргів за газ на поточний період, і ми можемо спокійно починати отримувати ліміт і починати опалювальний сезон. Окрім цього, боргують підприємство і житомиряни. Борг населення за сезон у нас був 175 мільйонів, порядка 100 мільйонів з початку військових дій люди сплатили, залишилось 75 мільйонів борг населення по цьому сезону. Загальний борг мешканців Житомира 210 мільйонів. Люди ж кажуть, аби надійно підготувати до опалювального сезону бракує коштів, тож користуватимуться тим, що є, за можливості запасаються обігрівачами. Ну, готувалися в тому році, все, що підготували, утепляли все, і все, що прийшлося, є, те і є. В цьому році нічого не робили? Ні, а за що робити, як робити, коли робити? Нема коли робити, або підвал, або та, що діти, поки що нічого, так готуємося. Купили собі обігрівателі. Ну, і чекаємо, що буде. У мене своє автономне опалення, так що думаю електрокотел поставити на всякий випадок, але поки так не задумуюся. Та навіть готують дрова про всяк випадок. Якось готуємося про всяк випадок на дачі. Пічку перевірили, дрова заготовили. Якщо що, то ми їдемо на дачу. Хтось же намагається до початку опалювального сезону відноситися із гумором і обіцяє підтримувати підприємство добросовісною платою за послуги. Придбаю антисептик, буду натиратися, заробляю гроші. Буду підтримувати теплокомуненерго, платити помісячно. Часно буду проплачувати. Втім, на випадок аварійної ситуації чи бомбардування альтернативу знайшли й у теплокомуненерго. У місті з'явиться 2 модульні котельні. Стоятимуть вони у різних районах Житомира і щойно будуть готові, почнуть працювати. Директор підприємства зазначає, це допоможе і заощадити кошти, і у випадку непередбачуваної ситуації забезпечити містян чи заклади критичної інфраструктури теплом. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.